до землі обітованої, до одужень, по одужання. Яна Зінкевич, волонтерка, засновниця підрозділу «Госпітальєри», яка тяжко постраждала в аварії, рушає до Ізраїлю на операцію та подальшу реабілітацію. Вона пройшла складну підготовку до транспортування. Зараз її стан стабільно важкий. Вкрай потрібне оперативне втручання провідних світових фахівців. Знаємо, що пацієнтка вже в Ізраїлі, а розповідаємо, як проводжали. Яна Зінкевич готується до перельоту. Транспортування в її стані неабияк складно. Дівчина хвилюється, як і всі, хто дбає зараз про неї. Утім, Яна намагається бути в гуморі. І вкотре дякує за чималу підтримку друзям і просто небайдужим землякам. Здоров'я, яке дуже важливо, яке краще не втрачати, того, що потім воно дуже-дуже довго відновлюється і це тяжко робиться. І хочу, щоб ви тут всі... так як держали за мене кулички і так далі, і держали. Вперше бачу такі знімки у живої людини. Саме так прокоментував рентген Яни заступник головного лікаря Мечникова Юрій Скребець. Дівчина постраждала внаслідок аварії у першу суботу місяця. В неї зламана ключиця, 5 ребер зліва і 2 справа, забій серця і спинного мозку. Та найгірше – складна травма хребта. Протягом 9 діб мечниківці боролися за її життя та готували до перельоту. Адже операцію, яка може повернути Яні можливість вільно рухатися, здатні зробити лише за кордоном. Ізраїль має больше возможностей в плане технологий, в плане техник, которая помогает сшивать самые-самые, скажем, мелкие фрагменты. Мы понимаем, что и конструкции, которые сегодня предлагаются в мире, более совершенны. Но самое главное, что сегодня предлагает Израиль, це хорошу реабілітацію. Днями на Дніпропетровщині пройшов консіліум провідних медиків України. Саме вони вирішили передати Яну Зінкевич у руки закордонних колег. Операцію робитиме Алон Фідландер – один із найвидатніших хірургів-спинальників у світі. Але зараз головне – безпечний переліт. Аби все пройшло гладенько, дівчину супроводжують лікарі-реаніматологи з Ізраїлю. Перевозки головне – зберігати її позвоночник в стабільному стані. И то, что у нее были травмы грудной клетки и так далее, такой лирот не видит, что не будет никаких осложнений, получит кислород, я думаю, что будет все в порядке. И беспокоимся мы за ее боли во время полета. Ну, есть у нас лекарства от боли. И я думаю, что будет, главное, чтобы она была стабильна и доставим ее в нормальное состояние. Яну направляют у найкрупнішу клинику на Ближнем Сходе. За аэропорту одразу у реанимацию. За день-два планують операцию с декомпрессией хребта. Вона триватиме близько 10 годин, а потім багатомісячна реабілітація. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.